Москва на колінах. У перший день Курбан-Байраму на молебен у російській столиці зібралися 100 тисяч мусульман. Щоправда, аби потрапити на грандіозне і колективне коліноприпадання, послідовникам пророка Магомета довелось пройти не через 7 кіл пекла, але поміж сотень спецпризначенців та кілька рівнів охорони із металодетекторами та ретельним обшуком. В Україні Курбан-Байрам теж відзначають, і подекуди навіть навмисне полум'яно. Докладно розповідь про новий підпал мечеті у Криму. І не лише про нього буде, просто за мить. Добрий вечір. Це наші новини на 2+2.